Президент України Володимир Зеленський підписав указ про оголошення 2020-2021 навчального року роком математичної освіти в Україні. Про це повідомила міністр освіти і науки України Ганна Новосад на всеукраїнській конференції для вчителів математики. Останні 5 років для усієї освітньої спільноти було очевидно, що в Україні поглиблюються проблеми з доступом до якісної математичної освіти. Ми маємо чудові результати з міжнародних олімпіад, і у цьому величезна заслуга наших вчителів. Але, на жаль, більшість дітей почали втрачати мотивацію до навчання. Очевидно, що року недостатньо, аби виправити всі проблеми з нашою математичною освітою. Але ми можемо впровадити найбільш нагальні й потрібні нашим дітям та освітянам новації, а також закріпити думку про те, що математика потрібна всім, бо вона про наше щоденне, успішне і заможне життя у сучасному світі, відзначила Ганна Новосад. Вона додала, що не менш важливе завдання – створення спільноти вчителів, управлінців, бізнесу та експертів, які разом працюватимуть над промоцією математичної освіти, незалежно від дат року математики чи політичних змін. Своїм указом президент доручив Кабінету міністрів України розробити та затвердити план заходів року математичної освіти в Україні.